Сьогодні було проведено комісію з питань землекористування, розглянуто було невелику кількість питань, порядка 30. Всі питання були рекомендовані для позитивного вирішення, крім одного, яке було рекомендовано на розгляд сесії. Левова частка, як завжди, стосується питання приватної власності. Ну, а в місті також була невеличка кількість питань, в основному це поновлення оренди землі. Оскільки це була проведена остання комісія міської ради з питань землекористування в такому складі, хочу подякувати за конструктивні рішення, за ефективне проведення цієї комісії, членам її за велику кількість. Ну і бажаю їм всім успіхів.